У Кривому Розі вже відомо про 52 постраждалих та одну загиблу людину. Троє з них важкі, розказали в Міністерстві внутрішніх справ України та Державній службі з надзвичайних ситуацій. Пожежу, що спалахнула внаслідок ранкового російського ракетного удару по місту, вже загасили. У результаті атаки пошкоджені 14 адміністративних будівель, культова споруда, 17 багатоквартирних та 4 приватні будинки і більше 40 автомобілів. Аварійно-рятувальні роботи продовжуються.